На Волині судять колишнього пожежника із Лисичанська. Слідчі встановили, що чоловік виправдовував російську агресію. Екс-ДСНСник залишив Лисичанськ та евакуювався на Волинь ще на початку весни. Він працював у Лисичанську пожежником. Битва за це місто розпочалась у кінці червня. Микола переїхав на Волинь ще на початку весни. ДСНСник із міста Лисичанськ, правильно? Так, був, працював там. А коли ви переїхали до Луцька, так? Так, це було весною, я переїхав, почала весна. А що ви не робили з того, що вам інкримінують? Дайте без коментарів, можна. Чоловіка звинувачують у тому, що він виправдовував збройну агресію Росії та визнавав її правомірною. Мовляв, у 2014-му в Луганську був внутрішній конфлікт. Інкримінують висловлювання, в яких вбачається виправдовування заперечення збройної агресії Російської Федерації в Україні. Це підпадає під норму Кримінального кодексу, відповідно, кримінальне провадження скеровано до суду. А що він говорив, де він говорив? Це, будь ласка, буде судове засідання, буде судовий розгляд, будуть досліджуватись докази, відповідно, все буде досліджено судом і дано йому оцінку. Про який саме інцидент йде мова, Микола розказує. Вкратце, я, коли приїхав сюди, я був в хостелі, і там було багато переселенців. Я вважаю, що мене просто дискримінували, тому що я приїхав з Східної України. І з деякими місцевими хлопцями була така суперечка. Ображали в плані це словом, що я сепаратист, просто з того, що я зі Східної України. І нараз що таке, що питали, чому ми тут, а їхні хлопці, які ну, західної країни, воюють, нас, виходить, тому. Сам обвинувачений усе називає наклепом. Очі при цьому чомусь опускає. На збройну агресію я ніколи не відправдовував, ніякі антиукраїнські якісь там рухи, нічому. У мене є ютуб-канал, і тік-ток, інстаграм, фейсбук, це навіть де я співаю, викладаю свої пісні патріотичні. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Я підтримував український, і я втратив все. Я не бачив свого сина півроку. Я не знаю, що з моїми батьками. Може, я вже з тим згодився, що може їх нема в живих. Так як я можу до російської агресії якось погоджуватись? Положительно. І у мене наоборот негатив повно до них. І те, що на мене наговорить, це для мене дуже образливо, так як я півжиття в службі українському народу. Я все робив для народу України. Чому ж тодішній ДСНСник виїхав із Лисичанська ще в березні, якщо бої за це місто розпочалися аж у кінці червня? Каже, мовляв, такий був наказ передислокуватись. Але хто дав таку команду, не розказав. Бо ви нам казали, що ви виїхали із Лисичанська у березні, бої за Лисичанськ були в кінці червня, тобто ще фактично вся весна, початок літа. Це був наказ місцевого ДСНС ще аж у березні рятувальникам виїжджати. Був і раніше наказ, я не згадаю, коли. Раніше березня? Так, там настільки все так починалося, що потім почали вони дислоцироватися. Там був і наказ і воєнних структур, щоб евакуювати людей. Ну, а самим рятувальникам, тому що у березні лінія фронту, ми знаємо, що була трішки далі. Там, де там залишились рятувальники, мої колеги також, вони залишились, вони там, начальники деякі залишились, і рятувальники, так як сім'я їхня не могли поїхати, вони залишились і так же рятували далі, виконували свої обов'язки. І до кінця, поки на окупували, потім взяли кого в полон, кого вже.
А ви звільнилися чи вас звільнили? Чому саме чому Луцьк, а не Дніпро, так як ваша частина, ви сказали, що в Дніпро була передислокація? Мене звільнили якби з окупованої території. Ну, коли я приїду на неокуповану територію, я можу встановитися ДСНС. Ну, так як я був звільнений, зараз знову працевлаштуватися, ДСНС сказали, що нема місць поки що. Волинське? Так. А ким ви були звільнені? Ви кажете, так як окупована, ви були звільнені. Ну, писали так, да, написати рапорт. Що... А від кого був такий? Це наказ був написати рапорт на звільнення від українського керівництва ДСНС. Хто вам таке наказав? Я не буду це розголошувати, казати. Нині чоловік каже, що влаштувався на роботу у Луцькому СІЗО. Його справу розглядатимуть по суті уже скоро. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.